Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. В зв'язку з тим, що я і продаю плиткорізи, і ми разом з плиточниками ріжемо, перевіряємо їх роботу, тому важливо для плиточника і для майстра або продавця, який продає плиткорізи, знати, як їх налаштовувати перед роботою і розповідати це покупцям. Для того, щоб кожному не розповідати, я дуже коротко розповім, як регулювати і налаштовувати, наприклад, плиткоріз Shijing 3051. Звісно, нічого складного немає, але є нюанси. Як завжди, є кругом нюанси. Дуже коротко. З чого складається плиткоріз? Це монорельса товщиною 12 мм, яка має бути, саме головне, прямою. Тому, якщо раніше Shijing постачав їх доволі відрегульованими, прямими вони раніше були, то тепер і оці болти були залиті повністю клеєм. Тут неможливо було його регулювати. Тут якісно були приклеєні болти і вони вже були відрегульовані. То тепер попадається, що треба самостійно їх регулювати. Перед тим, як регулювати, звісно, плиткорізи їдуть з Китаю, тому вони оброблені маслом. Різним маслом, воно тягуче, його треба зняти і вичистити, і працювати насухо. Час від часу, після роботи, ввечері ви ВДшкою, ВД-40 або його замінником, ви його пробризуєте, тряпочкою насухо витираєте, для того, щоб була мікроплівка і щоб не було ржавіння. Так, але ми по прямій. Якщо ви отримуєте плиткоріз, першим справом ви перевіряєте його на прямолінійність. Звісно, я для цього використовую око. Хто боїться використовувати око, то ви використовуєте ось такий прилад. Для того, щоб перевірити, щоб є прямолінійність. Звісно, треба прикладати з двох сторін і дивитися, щоб не було пуза. Ви явно, якщо буде пузо, ви його визначите. Тому, якщо ви побачили, що є якесь відхилення, або на початку роботи, або в принципі треба перевіряти кожні 10 днів, ви не повірите, але цими болтами, якщо ви відпустите і будете потихеньку затягувати, ви можете його відрегулювати, щоб не було пуза. Ось ці болти. Якщо ви тягнете, вдавлюєте цей болт, шина їде сюди. Якщо цей болт тягнете, шина їде сюди. Тому двома болтами з одної сторони і двома болтами з другої сторони, воно так само симетрично. Ви зможете ліквідувати пузо, якщо у вас воно є. Слідуюче, ще не все. Плиткоріз має вільно рухатись по шині і має бути мінімальний люфт. Люфт має бути в будь-якому випадку. Чому люфт має бути? Тому що, дивіться, коли ви робите розлом в кінці, якщо у вас не буде люфта, він буде оцим підшипником, можливо, цеплятися за верхній край плитки. Або не сильно піднімайте, щоб він не цеплявся, тоді можна і затягувати. Як затягується, як регулюється? Складається каретка від 4 осі. Осі не закріплені. Тому регулювання дуже просте. Ви відкручуєте, от є в комплекті ключі, ви відкручуєте контргайки і за допомогою шестигранника, який йде в комплекті, так, ви підтягуєте, чуть-чуть підтягуєте без фанатізму, щоб не зламати. Чому не зламати? Тому що оці деталі, оці усики, звісно, вони як з якогось алюмінію або сплаву алюмінію. Вони сілюмінієві, тому що сильно не можна підтягувати. Оцю вісь не треба відпускати, вона
вільно рухається. Тому регулювання дуже просте, підтягнули, затягнули і він готовий до експлуатації. Слідуючий момент. По висоті тут взагалі нічого не треба регулювати. Тут спеціальний механізм влаштовує, є, який підлаштовується під любу товщину плитки, яку ви ріжете. Крім того, обов'язково треба перевірити різець, щоб він на підшипники є, але він, можливо, може бути не затягнутий і може бути люфт. Тому, звісно, ви підтягуєте різець, щоб він не люфтив. Як на мене, дуже просте у цього плиткоріза регулювання, але люди, майстри просили, і я вам доповідаю. Понятно, що є ще регулювання, щоб досягти, щоб він ходив рівно по центру розламувача. Ось у вісь розламувача, такі, бачите, випукла. І різець треба перевірити, щоб ходив рівно по центру. Чим це досягається? Досягається тими самими болтами. Відкручуєте вліво і вправо, ви можете посунути цю шину вліво або вправо. Все просто, зручно і зрозуміло. Але це не головне. Головне, якщо ви знаєте, що Росія напала на мою країну, Україну. Росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам. І взагалі, бачите росіянина, знаєте, куди його направити за російським кораблем. І навіть це ще не все. Якщо ви не тримаєте зброю, якщо ви працюєте, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати окупантів з нашої землі. Слава Україні!